Плескіт води на озері Білому, що на Любешівщині, заспокоює та заворожує. Іноземці приїжджають сюди, аби помилуватися красою природи і позаздрити кількості прісної води, якою багата волинська земля. Але нині селяни втратили спокій. Цей берег належить сільській раді села Ветли. Той, що напроти – Білорусі. Озеро Біле з'єднане каналами, ще з двома озерами та річкою, та розташоване на 6 метрів вище від білоруської сторони. Ззаді нас там видно шлюз, який контролюється тільки білоруською стороною. Воду контролює в озері Білому, ну, на даний час білоруською стороною. Але там умови договору мені всі невідомі. Але колись він на цьому шлюзі працювали родом навіть з нашого села люди і був на нашій українській стороні. Неподалік від шлюзу Жирівський канал, який віддавна і був кордоном між білорусами та українцями. Але відколи Україна здобула незалежність, канал передали у власність сусідам і шлюз разом із ним. Ну, вони зайшли на нашу територію, де копався канал без назви. В деяких місцях сягає той канал без назви 50, 60, 80, а в деяких місцях є до 100 метрів. Саме цей канал без назви і непокоїть мешканців. Ось його зображено на топографічній карті Парфена Ткачука, лісничого, який добре знає цю місцевість. У квітні 2015 року у Ратнівському районі відбулося виїзне засідання демаркаційної комісії. Мешканців та сільської голови на обговоренні не було. Не хочуть нас обезводнити, безпресної води залишити. Мій син 2 роки на війні. І ви що думаєте, я просто так білорусам дам кусок землі? Наші прикордонники, що зараз пригнали сюди Нацгвардію і взагалі нікого не пускають в ліс. Заробіток, звісно, є де ягоди взяти. Завжди ж постійно там по ягоди ходили. І гриби, і все таке брали. Там і людські сінокоси є. Селяни давно хотіли зустрітися із головою облдержадміністрації і тими, хто підписував демаркаційні протоколи про кордон і його межі, адже це питання державного характеру, а не лише невеликої громади. Але на листи до президента ніхто не реагує. А так як у Верховній Раді досі немає представника від округу, на звернення приходять лише відписки. На останній запит до голови облдержадміністрації від Любові Павлік відповіді теж не надійшло. Надія залишилася у мешканців Ветлів на голову фракції УКРОП обласній Раді В'ячеслава Рубльова, який вже надіслав звернення до Володимира Гунчика. І у 10-денний термін повинен отримати відповідь. Без цих речей, що ми отримаємо протоколи, ми не можемо далі рухатись і не можемо побачити карти, кордон, яким чином вони прокладали, яким чином були домовленості зроблені в 94-му році, і яким чином останні протоколи, які були вже підписані в 15-му році. Щоб нам надали всі документи, де дійсно записано, в делімітації документів, в демаркації. Селяни налаштовані боротися за своє та прилеглі озера. Вони обурені тим, що на їх майже 2000-ну громаду не звертали уваги, і питання кордону вирішили без згоди з боку українців, які століттями ходили до лісу цими стежками та милувалися озером, яке може обміліти та зазнати екологічної катастрофи. А поки такого не сталося, В'ячеслав Рубльов запевнив, що спільно з іншими депутатами шукатиме висновків комісії, які покажуть, хто і як ділив українську землю і по чиїй межі.